Хай буде нас хоч 5 зі 100, нехай з мільйона кілька тисяч, хоч негідь пре на п'єдестал, котися колесо, котися! Завжди триматимусь своїх земель, традицій, побратимів. Свій хрест ніхто з них не волік, а гордо ніс крізь пил рутини, крізь кпини, погляди косі, сопіння, чавкання, крехтіння, де кожен перший гречкосій, де легше дихати кретинам. Котися, колесо руде, відлічуй обертами днини. Своїх триматимусь людей, щоб битись в такт укупі з ними. В одвічну правду і мету, лиш нам близьку і нам щемливу, лиш битись, битись, бо зметуть, бо млявих жорна труть намливо. Якщо й залишусь в бур'янах, один однісінький, мов колос, пройду ще безліч бур, юнак, застрягну, гострий, злий осколок, у м'ясі гнитиму врагам. Свої ж десь поряд, поряд з ними в думках живу, мов ураган, нас мовні звуки поріднили. Вже геть не жменька нас зі 100, з мільйона нас вже 12 тисяч, мов зброю, мову я дістав. Котися, колесо, котися!